Софія Куценко, юна талановита харків'янка. Володарка золотої корони конкурсу «Маленька міс світу 2012». Представляла Україну на Мальті на міжнародному дитячому пісенному конкурсі «Євробачення» 2014 року у складі тріо «Сімфонік». Того ж року отримала першу премію міжнародного вокального конкурсу «Санремо Джуніор». Авторські пісні Софії звучать як на українських, так і закордонних радіостанціях. У свої 12 здобула титул «Талановита дитина України» 2014 року.